Я щиро вас вітаю. Вітаю вас, шановна Валентина Іванівна, і всіх весь викладацький склад сьогоднішнім днем посвятую першокурсники. Сьогодні день знань, осінь, початок осені. Дуже багато різних таких знаменних подій на цей день випало. А для вас воно особливо запам'ятається на все життя. І хочу сказати, що аграрний університет – це постачальник кадрів до виконавчого апарату Полтавської обласної ради, де я, власне, працюю. І хочу вам зазначити, що ці колишні студенти, а нинішні працівники – це найкращі кадри, які взагалі, про які взагалі можна мріяти.